До нашої студії сьогодні завітали Сергій Гололобов, завідувач сектору культури Вітівської райдержадміністрації, та Катерина Мірзаян, директор Вітівського районного організаційно-методичного центру. Доброго. Вітаю вас. Сьогодні будемо анонсувати події, які будуть відбуватися в Миколаєві і які організуєте саме ви. Хочу зазначити, що червень місяць взагалі надзвичайно насичений різноманітними пам'ятними датами і тематичними святами. І Вітівський район буде 23 червня святкувати два знаменних свята. Перший – це День Державної Служби і День Конституції України. Це буде відбуватися у п'ятницю об 11 годині у великій залі Вітовської районної державної адміністрації. Захід буде складатися із двох частин. Перша частина – це буде урочиста церемонія нагородження усіх людей, які докладають чимало зусиль для розбудови Вітовського краю. Будуть в рамках нагородження такі блоки. Перше – це подяки від голови Миколаївської обласної ради Вікторії Вікторівни Москаленко, яка особисто буде присутня на цьому заході. Другий блок – це надзвичайно визначна для Вітовського краю заслуга, нагрудний знак заслуги перед Вітовщиною, яка нещодавно була розроблена Вітовською владою і вручається людям за багаторічну сумлінну працю на території Вітовського району. Наступним блоком це буде нагородження державних службовців, які посіли третє місце в обласній спартакіаді серед державних службовців. І беручи участь у спартакіаді, вперше саме у 2017 році Вітовський район посів третє місце. В минулих роках ми були далі від першої трійки. Можна сказати, що на цьому святкуванні у вас буде підведення підсумків абсолютно усіх заслуг Вітовщини. Так, дійсно. І ще одним блоком буде нагородження кращих державних службовців, які брали участь у такому ж конкурсі «Кращий державний службовець районного, обласного і всеукраїнського рівнів». Хочу ще додати, що надзвичайно цікаво на цьому районному заході, до якого ми запросили керівників структурних підрозділів райдержадміністрації, керівників служби, сільських, селищних голів, голів об'єднаних територіальних громад, усіх активістів, громадських діячів, освітян. Тобто це буде величезне районне свято. І надзвичайно цікава буде тематична програма. В якості артистів ми запросили артистів місцевих і артистів Миколаївської обласної філармонії. Щодо місцевих артистів, то це будуть артисти, які працюють в Вітовському районному методичному центрі, це будуть артисти із Первомайського будинку культури, це будуть артисти із Калинівської дитячої музичної школи. А родзинкою заходу буде виступ артистки Миколаївської обласної філармонії, лауреата міжнародного пісенно-хорового конкурсу імені Федора Шаляпіна Ірини Лозової, яка, як ми знаємо, нещодавно відбувся її сольний концерт філармонійний, і вона своє мистецтво буде дарувати нам. Ще хочу додати, що нам надзвичайно приємно, що у цій церемонії нагородження два представники сфери культури Вітовського району будуть відзначені. Перше, це буде відзначена бухгалтер першої категорії централізованої бухгалтерії сектору культури Вітовської райдержадміністрації, почесною грамотою голови Вітовської райдержадміністрації. І на другий наш представник – це директор Полігонівського будинку культури Наталя Миколаївна Коваль, яка буде нагороджена подякою голови Миколаївської обласної ради. Таким чином, ми докладаємо чимало зусиль для того, щоб наші працівники були відмічені на достойному рівні. Державні свята ви дійсно зустрічаєте на високому рівні. У вас буде офіційна частина і частина з концертною програмою. Хотілося б дізнатися, хто може завітати до вашого святкування і які, можливо, ще родзинки ви заховали, але можете з нами поділитися. Як обычно, на наші мероприятия ми приглашаємо абсолютно всіх, і вас, дорогі телезрителі, і вас, дорогі работники телевидения. І ми завжди раді, коли в залі присутствуємо люди, которые напрямую не относятся к Витовской администрации ни как работники, ни как родственники работников. Поэтому наличие в зале людей посторонних мы приветствуем и с удовольствием приглашаем всегда всех желающих. Что же касается изюминок в наших концертах и вообще в нашей работе творческой,
то хочу анонсировать и пригласить вас, дорогие телезрители, на концерты, которые будут идти в продолжении лета. Ближайший концерт состоится 15 июля. Концерт будет проходить в летнем дворике Русского академического театра драматического. Вот. На этом концерте будет выступать дуэт Денис Мисанчук, это артист театра, и наша витовская вокалистка Татьяна Дубчак. Концерт будет, концерт носит рабочее название «Навстречу друг другу». Такое интригующее название в каком плане? В том, что мы сопоставляем два начала, мужское и женское, да, мужчина и женщина. Мы сопоставляем два начала в музыкальных жанрах. Это классическая музыка, которую представит Татьяна Дубчак, и эстрада, которую представит Денис Мисанчук. Ну, в общем, всего много интересного будет. Я думаю, что это будет интересный по формату концерт, и по содержанию, и по самовыражению наших исполнителей, потому что они сами по себе очень интересные люди и наполнены, и им есть что сказать через свое творчество. Также мы планируем с Сергеем Николаевичем такое масштабное мероприятие, как концерт, состоящий из песен нашего витовского композитора Анны Олейниковой. Есть определенные сложности в связи с децентрализацией, так как музыкальные школы стали подпорядковываться разным объединенным территориальным, да, громадам. И как бы мы теперь не имеем такого большого влияния на них, но когда дело касается творчества, когда дело касается какого-то общего дела, тем более это, когда это связано с детьми, то все наши жители нашего района, управляющие нашего района, голова нашего района, мы всегда запрягаемся в одну упряжку и делаем так, как надо правильно делать, то есть мы для детей делаем все, что мы можем. Так вот, этот концерт мы видим как творческий вечер, можно его так будет назвать, где будут выступать дети Витовского района и петь песни витовского композитора. Хотя, я думаю, целесообразнее сделать открытый фестиваль, например, да, открытый фестиваль, куда могут подать заявки и участники не Витовского района, которые будут исполнять песни Анны Олейниковой. Я думаю, что это мероприятие, которое откроет не только новых исполнителей, но и даст еще один момент вдохновения для композитора. А нам такі люди нужны в Вітовському районі. Прослухавши ваші анонси, розумію, що знову ж таки Вітовщина все робить під грифом красиво. Абсолютно усі ваші події, усі концертні програми, які ви готуєте, завжди ви хочете зробити, щоб було красиво, щоб дітям, які приїжджають до вас з районів виступати, дійсно відчули цю атмосферу і відчули, наскільки гарно бути виконавцем. И это тоже. Мы стараемся с Сергеем Николаевичем и вообще со всеми работниками не только культуры Витовского района, но и всеми работниками нашего района сделать так, чтобы у ребенка было как можно больше выбора в жизни, чтобы он не ограничивался одним направлением, чтобы все направления творчества были ему доступны, технической какой-то культуры ему были доступны, там еще чего-нибудь. Вот. И тогда, я думаю, вот так по крупице каждый из нас, вкладывая в детей, сможет надеяться на то, что в будущем поколение, которое мы сейчас растим, ну, во-первых, будет благодарно нам. Ну, это, конечно, шутка, но в какой-то степени шутка. А то, что наши дети, это будут люди, которые будут себя чувствовать счастливо в жизни, в этой стране, с такими условиями, которые у нас вот на данный момент сложились. А я еще хочу додати, що саме завдяки такій плідній спільній праці між сектором культури, між усіма працівниками культури різних служб і на чолі з головою райдержадміністрації Олександром Миколаївичем Демчуком, за результатами моніторингу та оцінки соціоекономічної діяльності за перший квартал 2017 року Вітовський район посів перше місце серед усіх районів Миколаївської області. Навіть чомусь не дивуємося. Надзвичайно приємно, що в цьому моніторингу є і доля сфери культури. Говорячи ще про різноманітні заходи, хочу додати, що 25 червня ми будемо святкувати День молоді у Вітовському районі. І одне із
великих масштабних заходів, тому що у Вітовському районі в населених пунктах, селах і селищах будуть відбуватися ці заходи місцевими силами. Але об'єднання усіх районів буде? Да, буде відбуватися у селі Миколаївське Вітовського району, куди ми відповідно до програми розвитку культури у Вітовському районі запросили артистів Миколаївської обласної філармонії, які для жителів цього села і для жителів ближайших сіл, і для тих, хто приїде до Миколаївського, буде відбуватися 1,5-годинний святковий тематичний концерт до Дня молоді. Будуть виступати лауреати міжнародних конкурсів фестивалів, ансамбль народних інструментів «Узори», які будуть давати інструментальний блок. Наступним блоком буде фонограмний блок, де будуть лауреати міжнародних конкурсів, де будуть заслужені артисти, заслужені діячі мистецтва України дарувати своє мистецтво широкому загалу. Тобто ось так тематично ми будемо святкувати День молоді. І ще, забігаючи наперед, хочу зазначити, що надзвичайно великий іміджевий фестиваль дуже скоро буде відбуватися на території Вітовщини. Це вже буде 12-й традиційний щорічний фестиваль талановитої молоді «Засільські зорі». Він відбувається у селищі міського типу Первомайсько. І 2017 року він відбудеться 8.07 о 20-й годині початок і буде відбуватися далеко за північ. Одразу після купальських святкувань можна буде приїжджати на фестиваль. Так, ми встановимо надзвичайно велику сцену, такою, як встановлять на... Ми запрошуємо всіх. Так? Так, це буде висвітлюватися у різних засобах масової інформації, і цей фестиваль є родзинкою соціокультурного життя Вітовського району і обличчям і брендом нашого району. Яких гостей чекаєте на фестиваль? Кого вже, можливо, запросили? Адже я розумію, що залишається менше місяця і вже якісь плани точно є на святкування фестивалю. Хочу зазначити, що на цей фестиваль залучається, окрім широкого загалу глядачів, які з'їжджаються з усього Вітовського району, які уся Вітовська адміністрація долучається до цього. Почесними гостями завжди на цьому фестивалі, от уже 2 роки поспіль, є голова Миколаївської обласної ради Вікторія Вікторовна Москаленко. Ми очікуємо на заступника В'ячеслава Володимировича Боня. І таким чином керівництво області ми чекаємо в нашому Вітовському районі. Що ж, Вітовщина, знову ж таки дивуєте, не дивуєте тим, що ви успішні, тому що до цього, я думаю, всі наші телеглядачі звикли, що все, що ви робите, все на відмінно. Справжні відмінники культури. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії, проанонсували такі події. Нагадуємо нашим телеглядачам 23 і 25 червня, коли і куди вони можуть завітати. 23 червня об 11 годині до Вітовської районної державної адміністрації за адресою місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 306. 25.06 до села Миколаївське, Миколаївський будинок культури, о 16 годині на концерт Миколаївської обласної філармонії до Дня молоді. Запрошуємо усіх.